После этого мэр города предложил сделать небольшой пролог, в котором члены его команды вручали сертификаты благодарности словучанам, победившим в реализации различных проектов в 2019 году. Так, первый зам Виктор Шевченко вручал награды лучшим за проект «Бюджет участи». Начальник управления образования и науки Наталья Швец наградила лучших в реализации проектов в образовании. А главный архитектор Дмитрий Баглаев вручил сертификаты и 10-метровые новогодние гирлянды словучанам, которые в 2019 году сделали много для украшения своих домов, подъездов и предприятий к новогодним праздникам. А далее, собственно, сам отчет мэра. Почну з того, що, мені здається, найбільше характеризує Славутич сьогодні серед громад України. І ми деколи не розуміємо того, що маємо сьогодні. Що мали 10-20 років назад, що зберігаємо і зобов'язані зберегти, і примножити, і розвивати Славутич. Славутич зайняв перше місце серед 1321 громади до 100 тисяч населення по всій Україні. І це проводили незалежні експерти. Це не ми подавали якісь дані. Всі дані брали з відкритих джерел, з доступних джерел, з сайтів, публікацій. І на підставі 38 критерій Славутич визнаний найкращою громадою, найспроможнішою громадою в Україні до 100 тисяч населення. Воно того варте, щоб ми цим гордились. Я коли читаю на сторінках інших громад, що вони війшли в топ-100, в топ-200, топ-25, і там просто люди божеволюють від того, що вони досягли цього результату. Ми маємо перше місце, кажемо, ну окей, да, ми перші. Ну добре, працюємо далі. Я дякую всім славутичанам за те, що ми перші. Бо перші Славутич тому, що ви такі, І трошки прокоментую. 152,26 набрав Славутич балів при середньому показнику по Україні, середньому 21. В рази більше ми маємо сьогодні спроможності, ніж інші громади. Хоча конкуренція є, нові громади, об'єднані громади, децентралізація, вона приносить успіх, громади розвиваються, багато в чому вчаться в нас, але чомусь, чимось і ми, треба розуміти, що конкуренція є. На цьому можна було б завершити, сказати все ми краще, про що далі розповідати. Нас оцінили експерти ззовні, але славутичани оцінюють все трошки по-іншому, бо вони це відчувають на своєму житті. І яке життя в Славутичі? Я трошки про це розкажу. Все починається з грошей. Нема грошей, нема розвитку, нема нічого, нема утримання, нема експлуатації. Який же був бюджет Славутича в 2019 році? Грошей завжди не вистачає. Тому сказати, що він був гарний чи поганий, це не про що. Він був такий, який ми його змогли заробити. Майже 400 мільйонів ми мали в активі, в міському бюджеті для того, щоб реалізовувати ті програми, ті напрямки, які важливі для славутичан. При цьому наших власних надходжень ми маємо 233 мільйони. Все інше ми отримуємо від держави на делеговані повноваження. Ну і не забуваємо про те, що в нас вже другий рік поспіль є субвенція 30 мільйонів гривень по закону зняттю з експлуатації Чорнобильської атомної електростанції. Чи багато це, чи мало? Зрозуміло, що мало. Мало, тому що наші розрахунки кажуть, що найменше 50 повинно бути, щоб тільки утримувати. А з урахуванням того, що міжнародні проекти завершились, Чорнобильська АЕС не буде мати збільшення персоналу, компенсаційні речі повинні бути набагато потужніші. Але разом з тим, що ж таке 233 мільйони, з чого вони складаються? Найбільш левова частка – це майже 197 мільйонів податок з доходів фізичних осіб. Останнім часом почало обговорюватись в різних засобах інформації і різними керівниками, в тому числі обласного рівня, питання, а чи не передати Славутич в Чернігівську область. Весь цей процес, все це питання полягає ось в цьому. Що таке податок з доходів фізичних осіб, який ми отримуємо? Це 60% від загального податку ПДФО. Те, що платять підприємства за своїх працівників, утримують і перераховують до бюджетів різних рівень. 15%, тобто 60 наших, 15% йде до обласного бюджету. Дуже просто порахувати. 60 і 15 в 4 рази менше, але це 50 мільйонів обласний бюджет отримує від Славутича щороку, принаймні в 2019 році було саме так. Тому Чернігівський обласний бюджет точно не відмовиться від 50 мільйонів гривень щороку від Славутича. Славутич не є дотаційним, як такий, ми отримуємо дотацію, бо в нас станцію забрали.
Але ми не є дотаційне місто, ми спроможні, ми надаємо всі послуги і ми готові себе забезпечувати. Але нам треба дати такі можливості. Тому і боротьба ця почалась. Боротьба почалась за гроші. Позиція Київської обласної державної адміністрації категорична і проста, і перспективний план територій Київщини вже в Міністерстві регіонального розвитку розглянутий. Далі буде рішення уряду, там Славутич окрема громада Київської області, і питання не обговорюється. Але, ще раз повторюю, все можливо в цьому житті, тому боремось, щоб залишатись громадою саме такою, якою ми є. Чому? Трошки згодом розкажу, на що це впливає в першу чергу. Податок на майно, акцизний податок, за який також ми боролися в кінці року, щоб він залишився в 2020-му, і тут завдяки Асоціації міст України, об'єднанню мерів, вдалося відстояти його і на 2020 рік, а для Славутича це немало небагато, майже 7 мільйонів гривень, і ці кошти є куди витрачати. Ми чули навіть про обладнання для харчоблоків, яке теж для нас важливе. Ну, єдиний податок – це наші підприємці, в основному малі підприємці, 5% ставка по третій категорії від обсягу реалізованої продукції чи послуг надходить до міського бюджету. Що таке державні трансферти, які ми отримуємо на делеговані повноваження? Це соціальний захист, 46 мільйонів. Це освітня субвенція на реалізацію обов'язку держави забезпечення середньою освітою населення. Ми отримали майже 30 мільйонів, 29,3. Медична субвенція 20 мільйонів. На хвилиночку, в 2012 році МОЗ, Міністерство охорони здоров'я, фінансувало СМСЧ номер 5 в розмірі більше 50 мільйонів у 2012-му. Так, просто для довідки даю. Ну і дотація, ту, про яку ми казали, і плюс ми отримали додатково по розподілу. 38 мільйонів ми витратили в минулому році на охорону здоров'я. З них 19,8 – це державний бюджет, а 18,6 ми дофінансували вже з міського бюджету. Хоча, нагадую, це делеговані повноваження, делегована функція від держави. Соціальний захист – невеличка доплата тут, тому що в основному забезпечення є. Ну і на освіту, знову ж, майже паритет. Навіть трохи більше міський бюджет фінансує освіту, ніж отримує з держави субвенцію. І ми мали класний бонус, за який треба було гарно попрацювати, і ми це змогли і спромоглись реалізувати в повному обсязі. Ми мали додаткову субвенцію з Міністерства освіти і науки України на будівництво спортивного майданчику біля 4-ї школи, 6,2, майже 3 мільйони. І реконструкція каналізаційно-очисних споруд, отримали 30 мільйонів. В презентації далі про це трошки розкажу. Всю цю купу грошей, куди ми витрачали? Це видатки міського бюджету. Перше місце – освіта, 124 мільйони. Витрати колосальні. Далі в освіті ми побачимо, скільки нам коштує утримання кожного учня в кожній із шкіл, і скільки це на рівні України, і наскільки це разючі цифри. Не буду додатково зупинятись на всіх напрямках, поговоримо безпосередньо в презентації. Ну, єдине, мабуть, органи місцевого самоврядування, 30 мільйонів, 31 мільйон, щоб ми розуміли, що це не просто виконком, це всі структурні підрозділи, це і центр реабілітації, це і управління соціального захисту, і ЦНАП, і все таке інше. Ну і 39 мільйонів міський бюджет Славутича віддав до держави. Тут, хоч в Київській, хоч в Чернігівській області, це держава забирає, на це область не претендує. Адміністративні послуги. Мабуть, це головне і основне, що повинна забезпечувати міська влада, а далі створювати умови. Проста статистика по зверненням громадян. В минулому році 925 людей звернулось до нас з тих чи інших питань, з тих чи інших проблем. Є розподіл по виду звернень. Дуже мало не працює чомусь цей механізм електронні петиції. Лише дві електронні петиції було за минулий рік. Хоча на першому етапі впровадження електронних петицій їх було набагато більше. Ну і цікава статистика по зверненням на аварійно-диспетчерську службу. В минулому році ми її дофінансовували із міського бюджету в тому числі. Це служба, на яку може звернутися будь-хто з будь-яких питань. І такий кол-центр ми плануємо з квітня запустити вже в новому форматі і отримати відповідь, а що ж відбувається, чому саме така проблема в нього виникла. 12 тисяч людей скористалося цією послугою в минулому році. Центр адмінпослуг – та інституція, яка була створена саме для того, щоб вирішувати всі поточні питання славутичан щодо адміністративних послуг.
Ми бачимо динаміку зростання звернення до ЦНАПу, відвідування ЦНАП, і це означає, що ми не помилились, створивши таку інституцію. 19 тисяч адмінуслуг, адмінпослуг надав Центр адмінпослуг за минулий рік. В топ-5 це видача довідок, це декларації з лікарями, які ми уклали, практично всі славутичани. Це паспортні послуги, я нагадаю, Славутич давно вирішив для себе проблему ID-карток, біометричних паспортів. Ми пам'ятаємо років 2 назад, мабуть, коли це були шалені черги, треба було чекати місяцями. Ми пішли на певні витрати, щоб забезпечити технологічно наш центр адмінпослуг, а юридично така можливість у нас була. І сьогодні таких проблем взагалі не існує. Зняття, поставка на реєстрацію місця проживання також організовано через ЦНАП і державна реєстрація бізнесу та нерухомості. В центрі адмінпослуг в минулому році ми реалізували 2 проекти. Перший проект – це частина європейського проекту «Мери за економічне зростання», і ми впровадили 21 адміністративну послугу, яку можна отримати в онлайн-режимі. Деякі з них надаються в онлайн-режимі виключно в Славутичі. В інших містах цього просто не існує. На жаль, бізнес не активно користується цими послугами, а як не дивно, комунальні підприємства скористались в першу чергу, принаймні оформлення дозволу на порушення правил благоустрою, коли проводяться ремонтні роботи, наскільки мені відомо, водоканал точно не ходить з папірцями, а в електронному режимі замовляє цю послугу. І ще один цікавий проект – це Юліт з Європою. Це підтримка розвитку центрів адмінпослуг. По цьому проекту більше ніж на 1 мільйон гривень ми отримали обладнання для створення нових робочих місць в центрі адмінпослуг для розвитку різних напрямків. В свою чергу взяли на себе зобов'язання зробити наш ЦНАП придатним для користування людей з обмеженими можливостями. Тому біля ЦНАПу з'явився пандус, це кошти з Хаяту, це замовник Київська обласна державна адміністрація, але за нашим проєктом. І всередині ЦНАПу ми зараз приводимо до ладу санвузли для того, щоб вони також були придатні для людей з обмеженими можливостями. Щоб доступність адмінпослуг була максимальною. Соціальний захист. Тут багато що можна розповідати. В нас є багато напрямків, які ми закриваємо в контексті соціального захисту. Це і центр «Благодар», це і служба дітей та сім'ї, це і служба для сімей, які людей опинились в важких життєвих умовах. Я не буду перелічувати все, що вони роблять. Це шалена купа роботи. Це просто шалена купа роботи на нервах, на власному самопочутті. Я безмежно дякую всім, хто до цього долучається. Суха статистика, вона не передасть тих емоцій, які ми можемо з вами зрозуміти, коли до цього доторкаємось. Коли ми приїжджаємо в Благодар на якісь заходи і бачимо цих дітей і відношення до них, і не лише дітей, там вже й дорослі є. Люди, які потрапили в важкі життєві умови, з ними працювати треба. 18,5 тисяч перебуває у нас на обліку в центрі управління соціального захисту. 18,5 тисяч славутичан користуються соціальними послугами. Якщо ми подивимося, хто це? Чорнобильці. Наша головна категорія – це чорнобильці, 4 тисячі осіб, які отримали виплати компенсації, всього-навсього на 178 мільйонів гривень. Чому я кажу всього-навсього? Тому що наведу один простий приклад. Компенсація за невикористану путівку на оздоровлення. Чорнобильці дуже знають, добре знають, про що я кажу. 120 гривень або 75 гривень для відповідної категорії за рік компенсація на путівочку. От бери 120 гривень і відпочивай. Де хочеш, як хочеш, хоч на Канарах, хоч в Куяльнику, обирай будь-яке місце. Зрозуміло, що це такий чорний гумор, але це насправді так. 5 мінімальних зарплат регламентовано законом, але постанова Кабміна і закон про бюджет регламентує абсолютно інші цифри. Ми за це боремось, і я тут займаю позицію чорнобильців, а в нас є такі активні славутичани, які приходять і кажуть, ви ж управління соціального захисту, захищайте нас. Не Кабмін свій захищайте, нас захищайте від них. Тому працюємо над цим, над поверненням реальних пільг, реальних виплат. Або визнайте, що ми не спроможні як держава забезпечити всі пільги, ну не знущайтесь над людьми 120 гривнями на оздоровлення. Пільгові категорії населення, різні категорії населення, більше 11 тисяч. Коли нам кажуть, що пільги повинні вже забезпечувати місцеві бюджети, то давайте тоді будемо справедливі до того, а чи всі в рівних умовах щодо пільгових категорій населення?
майже половину населення Славутища, по статистиці нас трохи менше 25 тисяч, має ті чи інші пільги. І якщо все це перекласти на міський бюджет, плюс 18 мільйонів на витрати, або мінус 18 мільйонів з міського бюджету, для того, щоб забезпечити пільгові категорії населення, принаймні в тому обсязі, в якому сьогодні компенсує держава. Ми і так частково забезпечуємо проїзд, ми забезпечуємо компенсацію зв'язку, і там всі суди не на нашу користь, на жаль, держава визнала, що тепер це місцева влада забезпечує. Але взяти на себе весь тягар пільг ми сьогодні не готові. Субсидії. 1716 домогосподарств отримували субсидії в 2019 році, і загальна сума більше 25 мільйонів гривень. Це означає, що 1700 сімей в Славутичі не можуть собі дозволити сплачувати в повному обсязі за комунальні послуги, не маючи на те відповідних доходів. І ми максимально йдемо на зустріч людям в тих ситуаціях, де нам дозволяє закон. Тому що в багатьох випадках субсидія може бути втрачена, ну, по тим речам, які від людини інколи навіть не залежать. Поїхав родич працювати за кордон, а можуть бути такі стосунки, що ти про це і не знаєш, і не володієш інформацією, і вже ти не отримуєш субсидії. Тому випадки бувають різні. Державні допомоги на різні напрямки, не буду детально зупинятися, але ж також сума чимала, на 21 мільйон було отримано державної допомоги різними категоріями. Це одні з прикладів. Внутрішньопереміщені особи, багатодітні сім'ї, проєкт «Муніципальна няня», непоганий проєкт, дуже цікавий. Наша місцева програма «Турбота», кількість тих допомог, які ми надали, він зменшився в цьому році, але сума залишилась не менше. Ми намагаємось давати допомогу якомога більше, особливо коли це стосується важких захворювань. Максимально ми 15 тисяч даємо, да, Наталя Олександровна? 15 тисяч – максимальна сума допомоги, яку ми даємо, це коли вже онко, коли людина в важкому стані. Охорона здоров'я – наступний соціальний аспект. Найважче питання, на мій погляд, для Славутища. В сьогоденні ми отримали в 2018 році, наприкінці року, в комунальну власність весь медичний комплекс, і в 2019 році фактично залишали статус-кво, щоб не втратити персонал, не втратити лікарню. Ви бачили цифри, скільки це коштувало міському бюджету. Куди направлялись ці кошти, також на екрані, і ми бачимо, що це з державним бюджетом майже паритет. Комунальні послуги повністю забезпечує міський бюджет, міська влада. Майже 4,5 мільйони доплачуємо ми на заробітну плату для того, щоб утримати персонал на тому ж рівні, що він і був, і не погіршити умови роботи. Але з 1 квітня все може змінитися. Все може змінитися, змінитися суттєво, вступає в силу наступний етап реформи, реформа вторинної ланки медицини. І там медицина буде працювати по іншому принципу. На першому етапі дозволяється нам протримати за рахунок глобального бюджету, тобто будуть пораховані ті послуги медичні, які надавались в 2018 році, так, Олександр Леонідович, по результатам 2018 року, і на ці послуги буде нараховуватись бюджет з держави, з НСЗУ, з Національної служби здоров'я України, а потім все перейде на фінансування за конкретну медичну послугу. І той, хто буде мати пацієнтів, надавати повний комплекс послуг, які законтрактовані з Національною службою, той буде мати гроші. Всі інші будуть або дофінансовуватись з міського бюджету, або просто зникнуть з мапи України як заклади охорони здоров'я. На жаль, перспектива саме така в охороні здоров'я в Україні. Славутич законтрактував сьогодні 5 послуг. Ми залишаємо, домовились дофінансувати максимально в цьому році медицину, принаймні перше півріччя, щоб зберегти і законтрактувати максимально послуг, купуємо обладнання, даємо можливість отримувати заробітну плату, зберігаємо пологове відділення, знову, щоб не було спекуляцій. Але для цього нам треба фахівці, і фахівців сьогодні знайти дуже непросто. Дуже непросто, особливо в тих напрямках, які є пріоритетними. Трошки ми попрацювали в минулому році, кажу трошки, бо це справді так. Основна доля фінансування пішла на заробітну плату і комунальні платежі. Ми закупили небагато обладнання,
трошки більше 600 тисяч, якщо я не помиляюсь, витратили на обладнання, але закупили комп'ютерну техніку. Це сьогодні задача номер один для будь-якої лікарні. Якщо немає комп'ютеризації, на контрактування взагалі можна розраховувати. Кожен лікар повинен працювати з комп'ютером в системі охорони здоров'я. І компанія «Наварка» подарувала нам частину обладнання, яке використовувалось під час проєкту. Проєкт завершено. Проєкт на завершальній фазі, на згортанні, на демобілізації персоналу. Тому те обладнання, яке їм сьогодні вже не потрібно, ми отримали в лікарню. Якщо я не помиляюсь, по середнім оцінкам, це близько 20 тисяч євро. В розрахунку з урахуванням його використання, не на нове, а те, яке є. Нове було б дорожче. І воно нам необхідне і дає нам можливість сьогодні трошки краще себе почувати. І до чого ми прагнемо? Славутич попередньо був в Чернігівському госпітальному окрузі. Ми сперечались з Чернігівом, а чи будемо ми опорною лікарнею, лікарнею інтенсивного лікування, тобто різні назви були. Але в процесі реформи нас перекинули на Київщину, так як ми Київська область. І сьогодні ми є членами Київського госпітального округу. Сьогодні госпітальний округ – це вся область. Якщо раніше ділили по районам, то сьогодні одна область – один округ. І для нас це є великою перевагою. Чому? Якщо ми моделюємо ситуацію, що ми залишаємося в Чернігівському госпітальному окрузі, а для цього треба змінити статус адміністративно-територіальний наш, то тоді точно ми не зможемо перемогти чернігівські лікарні як опорна лікарня, як лікарня інтенсивного лікування навіть першого ступеня. Тому що там чіткі вимоги, 120 тисяч населення повинно обслуговувати така лікарня. 120 тисяч. Або бути на відстані не більше 60 хвилин доїзду до іншої лікарні. От Славутич 60 хвилин до Чернігова доїжджає. І тут шансів нуль. Коли ми кажемо про Чернігівський госпітальний округ, так, ми 120 тисяч все одно не отримуємо, це нереально. Але ми не маємо 60 хвилин доїзду до найближчої опорної лікарні Київської області, це Бровари, і маємо всі шанси отримати статус опорної лікарні, бо лікарні інтенсивного лікування з зірочкою. Навіщо нам це треба? Якщо ми кажемо, що медичні послуги будуть сплачуватись залежно від того, де вони надаються, немає значення статус опорна лікарня, не опорна. Прийшов пацієнт, за ним прийшли гроші. Не прийшов, не прийшли. І це справді так, і тут великої різниці немає. Є велика різниця в тому, наскільки допомагають чи не допомагають опорним лікарням. Сьогодні таких лікарень визначено близько 220, і на них планується спрямувати бюджет, в тому числі з тих коштів, які виграв НАК «Нафтогаз» у «Газпрому», більше 2 мільярдів доларів, на переоснащення і переоснащення в першу чергу приймальних відділень. Не просто так тут висить цей слайд, брендбук приймального відділення – це те, за що ми боремось. На що ми хочемо отримати фінансування. Навіть якщо ми не будемо опорною лікарнею, ми хочемо, щоб нас включили в перелік фінансування, так як ми не можемо доїхати до Київського госпітального округу за 60 хвилин. Що таке сучасне приймальне відділення в брендбуці? Це буде виглядати так. Це те, що ми хочемо мати в Славутичі і за що боремось. І шанси в нас достатньо великі, щоб це отримати. Трошки про первинну ланку, те, що я казав, ми підписали декларації всіх бажаючих. Якщо на першому етапі ми боялися, що в нас не вистачає лікарів, і славутичани можуть залишитись без первинної ланки медицини, то сьогодні такої проблеми немає. 13 лікарів у нас працює, 17 800 декларацій підписали. Не знаю, де інші, всі інші славутичани ходять, гуляють, але чогось не поспішають. Поспішають тільки тоді, коли звертаються до лікаря і з'ясовується, що в них немає декларації, її треба швиденько підписувати. По-різному серед 13 лікарів розподілені люди, є і 600 пацієнтів, є і більше 2 тисяч пацієнтів. Але цікава статистика, хто ці пацієнти. Ми бачимо, що левова доля – це найактивніша частина громади. І це означає, що Славутич – активна громада. Ми старішаємо, правда, це так. Але статистика вказує на те, що ми ще досі активні. І цим треба користуватись. Ми підписані на систему MedStar, яка дозволяє в онлайн-режимі нам працювати, електронні рецепти, електронна черга, все це буде впроваджуватись поступово, і послуги первинної ланки будуть покращуватись з кожним півріччям. Така стратегія по реформуванню. Сьогодні первинна ланка працює, в принципі, непогано. Є проблеми
організаційні, які ми намагаємось вирішити, тому що це зміна свідомості, відношення взагалі до тих послуг, які надаються славутичанам. Ну, найбільше мене дратує, Олексій Леонідович про це знає, Наталія Миколаївна, коли нам треба здавати аналізи, купувати перчаточки, далі платити за аналіз в другому місці і потім іти його тільки здавати. Це справді незручно, ще не всі методи оплати приймаються. Тому задача стоїть дуже проста і зрозуміла, комфортно надавати послуги. Комфортно надавати послуги, ну цього не повинно бути. Ну слава Богу, сказали, що вже з пальчика, коли кров береш, скарифікатор не треба, вже вони закуплені. Те ж саме стосується пакетів в стаціонар, коли людина потрапляє, треба. І миючі засоби, вату, бінти, все це ми повинні забезпечити на рівні міста для нашої лікарні. Якщо не вистачає бюджету глобального або субвенції, ми повинні забезпечити на місцевому рівні. Люди не повинні мати з цим справу. Вони платять податки. Або інший варіант, коли ми запропонуємо добровільні внески, ну не з баулами ходити. Людей просте запитання виникає. Я приніс 200 мл рідкого мила, витратив 50, куди ділись інші? Не торгують вони милом, повірте мені. Але це неприйнятно для пацієнтів, і це ми будемо змінювати обов'язково. Освіта. Мережа наша залишається сталою. 120 з гаком мільйонів витрачаємо ми на нашу освіту. Маємо 6 дошкільних закладів, 5 закладів середньої освіти, дитячий будинок, центр захисту дітей, і там 7 дітей, а сьогодні вже 4, якщо я не помиляюсь, залишилось. П'ятеро. Але є тенденція до того, що залишиться двоє. І що робити з центром захисту дитини, для нас постає велике питання, тому що утримувати весь заклад, шалений заклад, фактично майже дитячий садок, для того, щоб забезпечити двох дітей, ми будемо змінювати формат. Класний формат, дитячий будинок сімейного типу, але охочих в черзі не стоїть. Не стоїть. Виховувати дітей – це теж дуже важка робота. Дуже важка робота. Палац дітей та молоді – 38 гуртків, 71 група, і майже половина з тих, хто займається в закладах середньої освіти, в нас займається в палаці дітей та молоді. Те, про що хотів поговорити – утримання. Ви бачите, скільки коштує один учень в кожному навчальному закладі сьогодні для Славутича. Давайте рахувати 50 на 50, не будемо тут тягати, що у нас 52%, 48% – держава, 50 на 50. Половину з цих грошей забезпечує держава, яка зобов'язана це робити. І, до речі, якщо ми подивимось на цифру середню по Україні, то це майже кошти, які виділяє держава на освіту в цілому. Але якщо ми повернемось до Славутича, то ми бачимо, що це цифри абсолютно інші. І в цьому наша велика перевага. Сказати, що ми повинні на цьому економити, я абсолютно з цим не погоджуюсь. Оптимізація певна повинна бути. Да, у нас школи не заповнені навіть на 50%, якщо порахувати загальну кількість, потужність шкіл і загальну кількість учнів, які сьогодні маємо. Але закрити школу на ключ, покинути її піти – це точно не наша стратегія. Ми бачимо поліклініку, в якому вона стані, і ми не хочемо мати таку саму школу. Тому для цього ми залучаємо, а освітні об'єкти можуть надаватись в користування лише під освітні проекти. Ми залучаємо, є вже сьогодні попередня домовленість, не буду загадувати, щоб не наврочити, навіть постукаю, що один з навчальних закладів почне працювати в Славутичі вже найближчі 2-3 місяці і набирати учнів на навчання. Це середній спеціальний заклад, середня освіта, спеціальна освіта. Якщо вдасться все, я обов'язково на телебаченні виступлю і презентую це. І тоді ми можемо сказати, що от одна із шкіл у нас тепер стала навчальним закладом іншого формату, і ми оптимізуємо і робимо краще в інших школах. І тоді ці циферки трошки зміняться. І ми будемо мати ресурс не лише на утримання, але ще й на розвиток. Але дуже важливо мати розвиток. Навіть при тому, що ресурсу не вистачає, ми щороку намагаємось покращити ті умови, які є. Сьогодні створений новий освітній простір в початковій школі. Діти навчаються в сучасних умовах. Наші досягнення в освіті теж коротко пройду. 136 випускників мав Славутич в минулому році, з них 10 медалістів, 7 золотих, 3 срібних. Мала академія наук, 3 призери серед 6 учасників. Серед 44 учасників обласних олімпіад маємо 32 призери, і можемо зрозуміти, що 3 – це абсолютні переможці, які поїхали на республіку на четвертий етап, і маємо одного переможця всеукраїнського рівня олімпіад. Це також
непогане для досягнення для Славутича. І маємо рейтинг шкіл Київщини, який виглядає саме так. Да, хотілося б, щоб наші школи входили хоча б в топ-100, але конкурувати треба з Бучею, Ірпінем, Броварами, Білою Церквою і так далі. І можемо перелічувати те все, що навколо мегаполісів, і те все, що має набагато потужнішу інфраструктуру. Але в нас є ліцей. І це заслуга не виключно ліцею. Бо ми в ліцеї забираємо кращих. Їх готують всі школи, без перебільшення, всі школи, всі вчителі. І потім найкращих ми забираємо в ліцеї і маємо таке досягнення. Друге місце в рейтингу всіх шкіл Київщини. А ви бачите, 449 шкіл приймало участь в цьому рейтингу. Це по результатам ЗНО за минулий рік. Справедливий такий підхід чи ні результати ЗНО? Ну, принаймні він є. Його можна рахувати більш-менш справедливим, все інше рахувати буде набагато важче. Молодіжна політика і розвиток спорту. Спортивні заходи 74-77 молодіжних заходів, національно-патріотичних заходів. Не буду всі перелічувати, бо це нереально в масштабах нашого сьогоднішнього зібрання. Акцентую увагу на молодіжному просторі. Новий простір з'явився, нова локація. Молодіжний простір для славутицьких дітей. Ви чули, навіть один із проєктів переможців громадського бюджету участі, направлений на розвиток цього молодіжного центру. Там збираються наша молодь, вони мають класну можливість поспілкуватись з відомими людьми, з цікавими людьми, провести різні заходи, дискотеки влаштувати. Дискотека в бібліотеці може бути тільки в Славутичі. Це точно. Тому розвиваємо молодіжний простір. Класний проєкт. Дякую вам. Аплодую ті, хто займається саме цим напрямком і розуміє, що це справді класно, коли дітям є куди піти. Не всі ходять в ПДМ, не всі ходять в дитячу школу мистецтв. Є ті, хто хоче знайти себе в іншому напрямку. Ми їм даємо цю можливість. Влітку вони збираються на інлайті. Але літо не завжди. Навіть зима, яка дуже тепла, вона потребує приміщення. Досягнення наші спортивні на екрані. Ми бачимо, що серед учасників, більша частина – це переможці. Це означає, що славутичани якісно підготовлені до спортивних змагань. І це дуже видно про міжнародному рівні. Да, Сіньков Іван – бронзовий призер чемпіонату Європи серед аксакалів. Я називаю це так. Давайте поаплодуємо. Можливо, він десь в холі і почує. Ну і Христина Гоман, наша срібна призерка Кубку Європи. Сьогодні вона в Славутичі, вона працює над тим, щоб бути в збірній Україні. Зараз ми про це теж скажемо. Маємо наших вихованців в збірних Україні як резерв. Маємо тих, хто в збірній Україні став срібним призером чемпіонату світу з футзалу. Чемпіонату світу серед дорослих. Да, це наша славутичанка, це варто аплодисментів. Христина, я вже казав, Марк Домнін, Владислав Анчаренко – це всі наші вихованці, які є в резерві національної збірної України по різним видам спорту. Культура. 1035 заходів проведено в напрямку культурних подій. 1035. Я можу включити слайд-шоу і піти з залу до завтрашнього дня. Воно буде листатись, тому сьогодні фото немає. Сьогодні сухі цифри, але за цими сухими цифрами шалений труд людей, які працюють над цим. Дитяча школа мистецтв. 5 відділень, 607 учнів, пам'ятаємо, 900 з гаком у нас ПДМ, 607 школа мистецтв. Про спортивні не вказав, але всі інші в спорті. У нас немає дітей, які не охоплені позашкільною освітою, а багато з них навіть не в двох секціях займаються. Творчі колективи, 4 мають звання зразкового. Кіноконцертний комплекс та будівля, той заклад, де ми сьогодні з вами знаходимося, 462 культурно-мистецьких заходи за рік. Більше одного щодня. Як сьогодні, це приклад, да, ми мали вшанування Небесної Сотні, сьогодні маємо цей захід. І тоді, коли ми з вами відпочиваємо, отримуємо задоволення, вони працюють. Я їм за це дякую. Музей. Музей міста Славутича сьогодні стає цікавою локацією. Ми працюємо в напрямку розвитку туризму. І музей долучається до цього. І така фішка сучасна, як ніч в музеї, нами вже запропонована. Ті відвідувачі Чорнобильської зони. А все-таки магніт для туристів – це Чорнобиль. Нам важко буде затягнути туриста в Славутич, навіть розповідаючи про унікальну архітектуру, фрески, фонтани, скульптури. Ми не конкурентні з багатьма містами. Ну, це просто нереально. Але є магніт всесвітнього масштабу, Чорнобиль.
куди їде турист. 120 тисяч туристів відвідало Чорнобиль у 2019 році, більше 200 тисяч очікується в 2020 році. І якщо ми хоча б десяту частину з цих туристів затягнемо до Славутича, ми отримаємо абсолютно інший стан економіки міста. Це і розвиток сфери послуг, харчування, проживання, розваги. Це і логістика, транспортні послуги і все таке інше. І все таке інше. Але ще раз повторюю, головний магніт – це Чорнобиль. Тут нічого не зробиш. І я на власному досвіді в цьому переконався, коли на міжнародних різних конференціях приймаєш участь, кажеш, міський голова міста Славутич. Ну, Славутич, який Славутич? Місто-спутник Чорнобильської АЕС. О, Чорнобиль знають всі. Це справді так. Це справді так, і ми повинні використовувати цей шанс. Тому музей для нас цікавий. Якщо ми мали 10 тисяч відвідувачів у 2019 році, то завдання на 2020 рік втричі збільшити цю кількість. Втричі. Щонайменше втричі збільшити кількість відвідувань нашого музею за рахунок туристів, які приїжджають до Славутича, наші гості. І славутичани в тому числі. Ми оновлюємо зали, оновлюємо експозиції. Я вас запрошую, відвідуйте музей. Раз в півроку воно того варте, тому що там з'являються нові речі. Події 2019 року. Наша традиційна науково-практична конференція. Вперше ми провели Golden Fest для людей старшого покоління. А ми по деклараціям бачили, що там їх чимало, більше 4 тисяч лише в Славутичі. Ті, хто вже 40+. Хоча я дякую цій частині нашої громади, бо вони нас заставили провести Golden Fest. Ті активні славутичани, які їздили по Європі, можуть собі дозволити, і це добре. Дещо ми їм допомагаємо, але в основному вони самі справляються. Сергій Вікторович Акулінін сидить, і я погоджую, що це його була ідея, і він натхненник саме цього фестивалю, і ми будемо його продовжувати. Він запланований вже на 2020 рік, і думаю, що перший млинець був точно не комом. Арт-резиденція «Сюрреалізм» – це проєкт-переможець конкурсу «Малі міста – великі враження». Про нього також скажу трошки. Ну і наша Зося, наша золота осінь Славутища, 26 років поспіль. Ми не зупиняємось, рухаємось далі. Переможець арт-резиденція «Сюрреалізм» в Славутищі. Ми вдруге поспіль виграли конкурс «Малі міста – великі враження». Да, ефект не такий, як в минулому році, в 2018-му, коли ми були одні з 8 міст по Україні, тут було більше 150 переможців, якщо я не помиляюсь, але двічі поспіль мало хто вигравав. І плануємо і в цьому році прийняти участь, і сподіваємось на перемогу, а ще ми подались на дуже цікавий проєкт в культурному напрямку, називається «Мала культурна столиця України». Один переможець на всю Україну, є велика культурна, де більше 50 тисяч населення, є мала культурна столиця України до 50 тисяч населення, 4 події ми туди подали в проведення. Це і наш сезам молодих архітекторів, які будуть у нас в кінці травня, Golden Fest, сюрреалізм і золоту осінь Славутича. І якщо ми отримаємо перемогу, то там грантова складова більше 11 мільйонів гривень на все це з державного бюджету. Але тримаємо кулаки і боїмося, що виграємо. Бо як виграємо, треба буде все робити. Житлово-комунальна сфера. Ну, мабуть, по цьому буде найбільше питань, скоріш за все, я так прогнозую. І саме про тарифну політику я і хочу два слова сказати. Так, ми одні з найдорожчих по питній воді. Одні з найдорожчих. Не найдорожчі, як кажуть, але одні з найдорожчих щодо самого водопостачання. Але і вода в нас відповідної якості. Якщо ми хочемо зберігати її такої якості, зменшення споживання спричиняє те, що ми повинні бути в відповідності до економічних розрахунків. Для того, щоб узгоджувати тарифи, в нас, як завжди, діє громадська комісія, і саме вони визначають, чи відповідає розрахунок економічному обґрунтуванню чи ні. Якщо подивитись далі про стоки, про водовідведення, то тут ми вже не такі дорогі, як в частині води. Але реконструкція очисних споруд дозволяє нам мріяти про те, що ця цифра, ну, принаймні, не буде збільшуватись найближчим часом. Тому що нова технологія повинна зафіксувати ситуацію, яка вона є, і дозволить нам найближчі роки мати розвиток міста, в тому числі і в цьому напрямку. Теплова енергія. Мабуть, найдорожче, що є в платіжках, коли ми платимо за наші послуги в зимовий період. Дорожче нічого не коштує. Наш тариф 1620 гривень, він існує з 2017 року. Багато шуму
було навколо того, що ми змінюємо тариф. Так, розрахунок управління житлово-комунального господарства подало нам, подало ще в минулому році, якщо я не помиляюсь. 2200, попередній був розрахунок, 2200 ми подали зауваження на першому етапі від нашого підрозділу, вже до двох скоротили, якщо я не помиляюсь, 2,50, але ще працює громадська комісія, і я відчуваю, що вони там поріжуть ще добряче. Ще добряче. Але треба враховувати, тариф повинен бути економічно обґрунтований і справедливий. І ми розпочали цей процес відкрито на загальний розсуд для того, щоб бути прозорими, бути чесними славутичанами. Обговорюємо, рахуємо, є зауваження, знімаємо їх. Є претензії до ефективності роботи, вирішуємо, як рухаємось далі, як покращити цю ситуацію. Сьогодні ми знаходимося в турнірній таблиці непогано, ми навіть менше середньозваженого по Київській області. Але тариф тарифом, а важливіша складова ось тут. Це те, скільки ми платимо за свої домівки. Ми взяли умовну квартиру 60 квадратних метрів в січень місяці. Ми багато чули про те, що міста 20-30% знизили тарифи, бо газ дешевше став. Газ став дешевше в грудні, правда. В січні піднявся вже. В січні по чому ми купували? Скільки? 6600, а в тарифі 6900 у нас. 6800. Тобто ми практично в тарифі знаходимося з газом в січні. І ті, хто відрапортував, що вони знизили на 25-30% свої тарифи, мають отакі показники за таку квартиру, яка є в Славутичі або в їхньому місті 60 квадратних метрів. Тобто, але є у нас і чемпіони, в яких 17 гривень квадратний метр. Тобто не 31, а 17. Якщо ми беремо середній показник по іншим містам, то ми бачимо Київ, Чернігів, Миколаїв теж відрапортував, що ми знизили на 20%, все, ми кращі. Але людям в квитанціях прийшли циферки трошки більші, ніж наші без зниження. Тому тут повинна бути справедливість. І люди повинні платити справедливу ціну. А система, яка дозволяє у нас сьогодні в місті регулювати для кожного будинку свої витрати на тепло, вона дозволяє мати саме от такий результат. Управління багатоквартирними будинками – теж важливий аспект. Те, що змінилось в 2019 році – докорінно. Просто докорінно. Ми маємо вже сьогодні лише 4 будинки, бо 3 визначились в січні з управляючої компанії. Але практично всі будинки мають управителя. Найбільша частина довіряє комунальному підприємству, бо бачить в тому, скоріш за все, гарантії, тому що це міське підприємство, воно під контролем міської влади. Хтось ризикнув або не ризикнув і обрав приватні компанії, які також працюють. Сьогодні є справжній ринок вибору управителів. І саме мешканці приймають рішення, з ким працювати в сфері управління вашим будинком, нашим будинком. І визначається стратегія, що робити далі. А управитель повинен реалізувати цю стратегію. Я хочу подякувати сьогодні, а нас дивляться і славутичани, бо ми в прямому ефірі, до речі, вітаюся славутичанами, хто у екрані, я вибачаюсь, не привітався на початку. Хочу подякувати тим, хто є уповноваженим по будинку. Це шалена робота, це шалений труд, за який ніколи не заплатять і який ніхто не оцінить. Я вам дякую за вашу громадянську позицію. У мене на прийом приходила жіночка, не буду її називати, каже, в нас є уповноважений по будинку, нічого не робить. Кажу, що він повинен робити? Ну, він повинен це. Кажу, так ви йому ж не платите. Ні, не платимо. Але ж він сказав, що буде, хай робить тоді. Треба було не називатись. Кажу, а хтось інший є, хто готовий? Давайте ви підете. Ні, я на дачі, ви що, я не буду. Тому я дякую всім уповноваженим. В нас є перспектива в цьому. В нас є перспектива, зараз про неї розкажу. Коротко, енергоефективність по місту в муніципалітеті, ми уклали 8 ЕСКО-договорів, це новий напрямок щодо енергоефективності, крім термосанації, заміни вікон. Ми ще маємо ЕСКО-контракти, це коли інвестор вкладає власні кошти, і інвестор контролює, щоб відбувалось зниження витрат. Бували місяці, коли це було збільшення витрат, і вони отримували штрафи, і ми від того тільки вигравали. Теплі кредити, те, що вже працює і чим славутичани користуються, більше 600 тисяч отримали грошей на різні заходи, але це всього-навсього 600 тисяч на все місто. Набагато цікавіший проєкт «Енергодім» Фонду енергоефективності України.
Те, що було презентовано в грудні місяці на Раді регіонального розвитку, що буде 10 пілотних міст, 1000 будинків, утеплено. Сьогодні концепція змінюється. Нікуди ми від ОСББ не відійдемо в цьому проєкті. Але проєкт дуже цікавий, дуже класний. Славутич може бути одним з перших і пілотних по своїй спроможності. Тому що проєкт передбачає енергоаудит. Да, треба ОСББ. Треба створювати ОСББ. Але в нас вже є уповноважені по будинкам, і там справа тільки за технікою. А ми готові всьому допомогти, юридично підтримати, документи всі підготувати. ЦНАП попрацює з цим. Як ЦНАП попрацював з деклараціями, так попрацюємо з ОСББ. По реєстрації обов'язково допоможемо. А далі треба енергоаудит. Енергоаудит може провести АРР, бо в них є департамент енергоменеджменту і сертифіковані аудитори. І це можна зробити або з відтермінуванням оплати, а навіть міський бюджет може взяти на себе цю частину, профінансувати, щоб був енергоаудит. За енергоаудит компенсація 70% після узгодження з фонду енергоефективності повертається. Наступний крок – проєктно-кошторисна документація. І тут можемо попрацювати разом. У нас є справжня група управління проєктами з урахуванням того, скільки ми реалізували. Управління капітального будівництва. Далі після експертизи проєкту знову повертається 70% витрат на цей проєкт. І починається справжня потужна робота, а на середній будиночок це 7-8 мільйонів гривень. Да, кошти треба буде повертати за рахунок економії. Але 70% компенсує держава. 70%. І ми маємо абсолютно іншу складову теплоспоживання в цьому будинку. Щонайменше на 50% падає теплоспоживання в таких будинках. Щонайменше на 50%. Окупність до 3 років не більше з урахуванням компенсації 70% з державного бюджету. І ми повинні активізуватися як громада і активізуватися як мешканці багатоквартирних будинків, щоб бути в числі перших по фонду енергоефективності. І ми готові в цьому співпрацювати. Економічний розвиток. Все починається з людей. Все починається з людей. Кількість населення в Славутичі, на жаль, зменшується. Так, вона була меншою, наприклад, в 2010 році, навіть в 2011 році, але вона зменшується порівняно з останніми 5 роками. І це викликано цими показниками. Ми менше народжуємо, і, на жаль, що найголовніше, славутичан все більше і більше в середньому в рік помирає. Це означає, що наш вік змінюється, це означає, що наслідки Чорнобильської трагедії, вони мають відгуки сьогодні. І якраз через 30 років розпочинаються процеси, які призводять до такого результату. Так, над цією складовою треба працювати всім разом. А з смертністю, на жаль, ситуація об'єктивна. Щодо робочих місць. Коли ми кажемо, ми втратили робочі місця, працювати нема, де справді чисельність людей, які стали на біржу, як ми кажемо, зареєстровані в центрі зайнятості, суттєво збільшилася. Суттєво це було 150-180, стало більше 300. Але достатня частина з цих людей отримують 80% від того, що вони отримували в наварки, в міжнародних проєктах. І сьогодні не дуже поспішають знаходити собі інше місце роботи, тому що ця виплата трошки більше 6 тисяч гривень за те, що ти лише перебуваєш на обліку. І це треба враховувати. Щодо робочих місць, ми бачимо, що ця кількість в місті не змінилася. Вона навіть трошки зросла, але такий стан сьогодні більше, через тиждень може бути менше. Зростання на Чорнобильській АЕС – це на перше 12, не до кінця видно, на перше 12. На Чорнобильській АЕС пов'язано з тим, що УЗФО ми втратили, і ми бачимо це на цьому слайді. З 586 людей залишилось 0 по УЗФО, а станція забрала не всіх. Але різниця не така велика, насправді. Ми бачимо зменшення по основним підприємствам, які більше 100 осіб давали, але це означає, що малий середній бізнес і малі підприємства розвиваються, і вони дають компенсацію на втрачені робочі місця саме тут. Те, що приємно, але знову ж це середня по лікарні. Да? Приємно, що в середньому славутичани мають майже 15 тисяч заробітної плати. Далеко не всі. Далеко не всі. І справедливим цей показник назвати не можу, але він статистичний, він є, навіть не буду на ньому довго зупинятись. Реалізуємо ми в економічній сфері цікавий проєкт Єврокомісії «Мери з економічне зростання». Знову, не акцентую на ньому увагу, він вже був в минулій презентації, тому що не перший рік реалізується. Маємо потужну складову європейського гранту для того, щоб створити класні умови по залученню саме малого підприємства, стартапів до Славутича. Ключовий об'єкт цього проєкту
це наш індустріальний бізнес-парк. Інноваційний індустріальний бізнес-парк, який будується, будується в будівлі, в частині будівлі ДЕУ, яка не використовувалася останні роки, яка була в стані, ну добре, тут немає цієї фотографії, бо її соромно показувати. Сьогодні стадія будівництва вже ось така, і до 1 липня ми плануємо ввести його в експлуатацію, і вже є попередні заявочки на учасників, які будуть працювати в цьому бізнес-парку. Один з таких найцікавіших проєктів 2019 року – це відкриття магазину «Фора». Здавалось би, що це супермаркет, який забирає наші гроші з наших гаманців, бо ми туди ходимо і залишаємо гроші, але з іншого боку цей об'єкт спонукав розвитку сфери послуг, сфери торгівлі навколо нього. Ми бачимо магазинчики, які там з'явились, об'єкт врешті-решт зажив, парковка велика в Славутичі запрацювала. І цей об'єкт став, мені здається, найулюбленішим місцем зібрання нашої позитивної молоді. Вони там в кав'ярні ввечері сидять, п'ють каву, чай без алкоголю, сам контролював, перевіряв. І їм це подобається, бо в затишку, в теплі. І «Фора» для нас – це велика перемога. Коли йде мережа торгівельна в місто, це означає, що вона довіряє, що місто буде розвиватися, не занепадати. Тому що вони аналізують дуже потужно. Там платять чималі гроші за маркетинг, за дослідження, для того, щоб прийняти рішення. 4 чи 5 років, Віктор Васильович, не пам'ятаєте, власне, скільки шукала? Ну, років 5. Років 5 з дня введення в експлуатацію об'єкта вони шукали якорного орендаря. Це орендар, це не власник. Власник здає в оренду. Але вони переконали, і «Фора» прийшла, і прийшла з класним проєктом, сучасним проєктом, підтягнула інші мережі. Да, скоріш за все, деякі магазини з таким самим напрямком малі в районі Московського кварталу ми будемо змушені втратити. Але це об'єктивний процес, об'єктивна конкуренція. Базальтові технології – проєкт, про який мало хто взагалі знає, тому що він на промисловій зоні, це будівля колишнього Кронпаку, вони вже ввелись в експлуатацію і сьогодні повідомили нам приємну новину, бо в них була найбільша проблема з газопостачанням. Сьогодні газ на об'єкт подано і відбуваються тестові випробування печі, яка буде виготовляти базальтову нитку, а це сучасні технології в авіабудуванні і контракти в них далеко за межами України. І навколо цього можуть розвиватися, саме і включаючи залучення в бізнес-парк, різні виробництва на основі цієї базальтової нитки. Вони не будуть цим займатися, вони про це вже повідомили, обіцяли нам провести велику презентацію, а що можна робити з цієї базальтової нитки, тому що замовлення в них від авіабудівельників дуже шалене, і вони не зацікавлені в розвитку малого підприємництва. Але зазвичай такі заводи дають можливість розвитку малого підприємництва і на меті в кінцевому розвитку, скільки там, 10 пішівних? 7? 7 ще, дякую за підказочку. Коли всі 7 пічок буде введено в експлуатацію, це близько 300 робочих місць. 300. Це велике підприємство, це потужний інвестор. Коли кажуть, що в Славутичі немає інвестора, ніхто не приходить. Ще один цікавий інвестор, про якого також мало хто чув, хто до цього не причетний. Ось ця людинка своїми руками з куска метала робить от таке обладнання. Унікальне сільськогосподарське обладнання, яке не має аналогів світу. Це штучні вироби, і вони мають попит в Україні. Це працює в Славутичі. Це славутичське підприємство. Ну, мені здається, до 20 осіб кількість робочих місць, але це інженерний склад, це інженерні рішення, це технічні рішення, це те, що нам треба. Тобто з куска металу ми маємо готову продукцію з великою доданою вартістю. Це дуже важливо, коли ти маєш продукцію з великою доданою вартістю. Енергокооператив, про який всі чули, ніхто не бачив, бо він на даху, його так не побачиш. Перші кіловати електроенергії енергокооператив в січні місяці згенерував і працює. Найцікавіше в цьому проєкті навіть не економічна складова. Вона там замала, 40-50 кВт електростанція, вони невеличкі, за рахунок зеленого тарифу є термін окупності, можна інвестувати, отримати 7-8 до 10% річних, але прив'язаних до євро, тому що в євро зелений тариф зафіксований. Але це класний проєкт з точки зору того, хто в ньому приймає участь. Це перший в Україні муніципальний енергокооператив, тому що ми, як міська влада, є учасниками цього кооперативу в особі Агенції регіонального розвитку.
Декілька славутичан є членами кооперативу, які вклали свої гроші, а там дуже низький рівень входу в такий бізнес, як сонячна енергетика, 15 тисяч гривень, ну це дуже мало для сонячної енергетики, щоб ми розуміли, якщо я не помиляюсь, 1 мегаватт, 1 мільйон доларів. Ну, в середньому рахується так. Тобто 40 кіловатт, 40 тисяч доларів треба витратити. Можна витратити 15 тисяч гривень і мати пай з доходністю, але не в цьому питання. Питання в тому, що проєкт об'єднує дуже багато людей. Автор цього проєкту пан Андрій Зіченко, це організація Green Cubator, з якими ми товаришуємо в різних напрямках. Він сьогодні каже так: в мене в кооперативі кого тільки немає, заступник міністра, голова фонду держенергоефективності, до речі, там же, виконавчий директор Асоціації енергоефективних міст і ще багато-багато людей. Каже, я коли зберу всіх членів кооперативу, я в цій країні можу вирішити будь-яке питання. Але збирати їх треба в Славутичі, бо кооператив їх в Славутичі. Інфраструктурні проекти, швиденько пройдусь по ним. Цей проект я називаю проект, якого ніколи не повинно було бути. Ну, принаймні, в моїй уяві. Це проект, я взяв в лапки, стадіон біля 4-ї школи. До речі, оці фото, три фото маленькі, вони зроблені з камер відеоспостереження. Тому ми все передбачили і розуміємо, з ким ми маємо справу. І за цим треба доглядати, і доглядати дуже пильно. Цей проект ми отримали абсолютно випадково, але не випадково, тому що попрацювали з нашими партнерами на всіх рівнях. Від рівня обласної адміністрації, департаменту освіти і завершуючи Міністерством освіти і науки України. І отримали 6,3 мільйона гривень фінансування з державного бюджету для того, щоб спортивний майданчик біля школи виглядав саме так, як він є. Навесні ми закінчимо вкладання резини. Рідкої резини, щоб і доріжки, і баскетбольний майданчик були готові, і всі ці тренажери будуть також з якісним покриттям. Але вже сьогодні готовий стадіончик для міні-футболу, тренажерний комплекс, є санвузол, щоб не шукали місця, де помити руки, є майданчик для дітей, людей з обмеженими можливостями, які також можуть займатися тут. Дуже вдалий, дуже класний проєкт, і мені здається, він стане такою зоною активного відпочинку саме для Чернігівського, Піщерського, Добринівського кварталів, тому що центральний стадіон від цих районів трохи далеко. Ми продовжуємо відновлювати інфраструктуру, яка є в місті, це і зовнішнє освітлення. Пушкінські ліхтарі – дуже вдалий проєкт в співпраці з нашим підприємством, з компанією «Вітава», вони долучились і запропонували себе як реалізатора проєкту з інженерними рішеннями, з дослідженнями і виконали його дуже якісно. Оновили стежку здоров'я, зовнішнє освітлення Дружби народів, Білградський квартал. Працюємо далі над Єреванським, є контракт, але знову ж замовник обласна державна адміністрація, Схиятовські кошти, на Єреванський і Бакінський, Тбілісський квартали. Розроблена документація Київський, Чернігівський, Центральний парк і є попередня домовленість, ми будемо оголошувати конкурс ВЕСКО-контракт на зовнішнє освітлення по дорогам. По дорогам готовий зайти Шнайдер, здається. Шльодер зайти з своїм світловим обладнанням і запропонувати заміну всього зовнішнього освітлення по дорогам в Славутичі. До кінця літа ми повинні його завершити. Ну і ще один інфраструктурний потужний проєкт разом з Міністерством екології і природних ресурсів реалізований. 30 мільйонів гривень державне фінансування. Це реконструкція очисних споруд, яка триває з 2004 року. 16 років назад її розпочали, і тільки зараз нам вдалося залучити ресурс, щоб в першу чергу фактично ввести в експлуатацію вже навесні, коли погодні умови нам будуть дозволяти змінити систему очищення. І сподіваємось на реалізацію його в цьому році в повному обсязі. Розпочались роботи по грошам Цхаяту, реалізації цих проєктів. Це, в першу чергу, перша школа, якій ми давно обіцяли заміну, провести заміну вікон. Ця заміна відбулась, буде наступна черга в теплиці, яка окрема будівля, але в рамках цього проєкту ми замінимо вікна і там. І перша школа – це остання, яка залишалась. Бюджети участі минулого року всі не перелічував, інфраструктурні, цікаві, але всі цікаві, всі класні, всім дякую, не зупиняюсь на цьому, навіть Білоградський ФОК отримав нові тренажери. Ну і безпечне місто, те, в чому у нас також є певні прогалини і все, що
ми можемо зробити технічно і швидко, це зробити якісне відеоспостереження. Ми встановили, якщо я не помиляюсь, 15 чи 18 нових камер спостереження, в тому числі стадіончик новий, в тому числі наше непросте місце біля Атланту. Також є, бачите, камера спостереження Ніон там збоку, але будемо працювати, щоб і ту зону під відеоспостереження підвести. Плани 2020 року. Теж дуже коротко, щоб ми могли переходити до обговорення і до питань. 1 мільйон гривень – це не кожному. Бо можна було прочитати так, для кожного мешканця. Ні. 1 мільйон гривень на громаду окремо в програмі благоустрою для того, щоб залучити славутичан до прийняття рішень щодо благоустрою навколо свого будинку. Будь-які рішення у нас є уповноважені по будинкам. На кількість мешканців ділимо 1 мільйон, множимо на кількість мешканців будинку, є ресурс, вирішуйте, що ви будете з цього робити. Самі в своєму будиночку об'єднуйтесь будинками, кварталами, збільшуйте цю суму. Це бюджет участі, але без голосування. Да, з маленькими коштами. Починаємо з маленьких коштів, щоб активізувати громаду, щоб залучити до прийняття рішень і визначення, а що ми більше хочемо, доріжку замінити чи поставити майданчик. Це не означає, що програма благоустрою припинить свою роботу. Ні. Ми працюємо і далі так, як з нею працювали. Це додатковий ресурс, який працює безпосередньо за рішенням мешканців. Це експеримент, абсолютний експеримент. Ми впевнені, що буде дуже багато помилок, але ми готові їх виправляти і працювати з громадами. Працювати з уповноваженими, працювати з управлінськими компаніями – нема проблем. Будь-який ініціатор дотримується вимог положення і реалізує проєкт. Навіть обирати підрядника, який буде його реалізувати, також можуть самі мешканці в тих проєктах, які вони запропонують. Ну і найважливіша частина і завдання цього року, а я б сказав, навіть півріччя, це стратегічний план розвитку міста. У нас був стратегічний план до 2020 року. 2020 рік вже настав, несподівано, неочікувано, але він вже в наших домівках. І ми повинні визначити стратегію на найближчі... Чому 7 років, да, 2027? Так сформована стратегія розвитку Європейського Союзу, а в нас асоціація з Європою нікуди не поділась. Міжнародний валютний фонд, до речі, сьогодні повернувся в Україну працювати, і нас будуть спонукати до змін, до реформ. І в контексті всього цього Славутич повинен бути конкурентним. І ми всі разом з вами повинні вирішити, куди рухається Славутич, які напрямки для нас є пріоритетними, чим ми будемо займатися найближчі роки, щоб залишати Славутич розвиненим, щоб залучати сюди інвестиції, щоб змінювати економічну модель міста з урахуванням того, що міжнародний проєкт «Наварка Confinement» побудований і закінчений. Коли розпочнуться роботи демонтажу четвертого блоку, сьогодні спрогнозувати важко, розраховувати на 7 років, найближче на це не треба. Ми повинні винайти для себе стратегію, і я готовий працювати з кожним славутичаном. Ці проекти стартують з 1 березня. Вже 1 березня можна буде зайти на відповідний електронний ресурс, ознайомитись з вимогами, що по першому, що по другому проекту будуть сформовані фокус-групи по напрямкам стратегії. І це проект, який називається «Пишемо стратегію разом». Разом визначаємось, а що ми хочемо бачити в Славутичі, і які є для цього ресурси, а які треба долучити, щоб той чи інший проєкт був вдалим. Ще одна новинка, яка в нас з'явиться в Славутичі в цьому році, це CityBot Назар. Він вже діє в 3 містах України. Був оголошений конкурс на всю Україну, хто хоче долучитись до такого проєкту. CityBot працює в Viber і в Telegram. Це щось схоже на наші 100 дрібниць. Але більш сучасно, більш підготовлено, коли ти можеш в Viber або в Telegram задати будь-яке питання, отримати відповідь, повідомити про проблему, зафіксувати цю проблему і бути в постійному діалозі з владою. Ми стали одним з 4 пілотних міст, які виграли цей конкурс, і в Славутичі абсолютно з безкоштовним супроводом в 2020 році буде реалізований цей проект, і всі славутичани зможуть до нього долучитись, а країну в смартфоні ніхто не відміняв, і програма «Дія» вже запущена. Не знаю, до речі, скільки скачало, хто в залі є, програму «Дія» завантажив права. Так, один точно бачу, 2, 3, 5. Ну от на Назара перші претенденти є, бо Назар буде також цікавий. Ну і хочеться сказати,
хто там, Оля Фрейман, здається, так казала, не ходіть по іншим каналам, не шукайте на інших ресурсах об'єктивної інформації, читайте її, сперечайтесь. Але є об'єктивна інформація від першого джерела, принаймні ту, яку ми подаємо. Користуйтесь цими каналами, долучайтесь до Інстаграму, до Телеграм-каналу, Фейсбуку, наша сторінка нашого сайту. Теледень Славутич газета виходить зараз в новому форматі. Вона тепер буде виходити раз на місяць, але безкоштовно в кожну квартиру, в кожну домівку. Так інформація працює краще і доноситься краще, тому що ми маємо великий провал в інформуванні наших людей. Переважна більшість каже, ми нічого не чули, ми не знаємо. Коли ви це все проводите? Ми нічого не бачимо. Цього нічого немає, бо я там не був. Долучайтесь до інформаційних ресурсів, використовуйте їх. Використовуйте і отримуйте цю інформацію. Я вам дякую за терпіння, я вам дякую за вашу толерантність. Я готовий до запитань, і я думаю, вся команда готова до запитань. В третій части отчета мэр ответил на многочисленные вопросы славутчан. Об этой части отчета смотрите вторую часть спецрепортажа, которая выйдет на следующей неделе, в четверг.